Slăvim Його! Slăvim Його! Slăvim Його! Продовжуйте йти, бачу, вони пішли далі.
Bače ne mogla vișucată dorobă misia dezvăluiți malenii Iisus. Говорит, що бабця не далі шукає дорогу Ісуса. Розповідають, що кожного року вночі перед Христовим Різдвом, коли пташки злі, ліжечка сплять, солодким сном, бабця одягнена в своєму довгому, теплому плащі, та й кошику у руці, тихенько стукає паличкою в двері. Ходять у кімнати, де сплять дітей п'ять, і прихиляються до кожного дочка та питає, чи Ісус тут знаходиться? Чи то тут спить дитинко Ісус? І сум бабця відвертається з наповнене сльозами очима та шумоти собі. Далі, вже ближче і далі. Перед тим є бабця виходить із спальні. Вона вибирає з кошиків і залишає запах на подушці кожної дитини серед нього. Шепоче бабця. Та продовжує рік за роком на віки вічні шукати життя Ісуса. Цього річ ми святкуємо Різдво в контексті війни в Україні та інших країн світу. Христос приходить до цього світу як немов'я, як невинна дитинка, яка потребує опіки і любові. Він вибирає бути народженим у просто м'ясе, а не в царському палаці. Тому вже через цей смиренний початок життя Ісус промовляє себе як цар мир. Цар мир. Його місія – проголошення миру між усіми людьми. Є Христові послідовники, ми покликані буде милосердя, ми милотворцями. Тож давайте разом працювати над миром у нашу сім'ю. Серед друзів, сусідів, як і серед чужинців, через переміну у нашому ставленні до потреб ближнього, який має бути на першому місці, у той час, як нашим потребам, належить лише друге місце. Давайте згідно і життєвим кредом Махатма Ганді, який він запозичив від святої Єлизавети Сербо, жити попросту, щоб інші могли просто жити. Жити просто, щоб інші могли просто жити, означає поставити Бога на першому місці у нашому житті. Ходити Божими стежками, бачити брата чи сестру у кожній особі, нагодувати і вміти потребуючих. Цінувати справедливість і свободу, шукати істину, шанувати людську гідність, піклуватися матінкою землею, щоб наші діти і внуки могли успадкувати від нас своєю домівкою, мати своє почуття і понад усе любити Бога, ближнього і себе так, як і Господь любить нас. Жити по-іншому означає жити життя, яке цінує лише гроші, багатство і владу над іншими, і призводить марною розтрати життя від вартості, розчарування і відсутності часу. Натомість Господь хоче, щоб ми були щасливими і жили у раї, у юридичному саді. На небесах разом з ним і тими, кого ми будемо. Дорогі старенька бабця, втрата неможливості побачити дитятка Ісуса і того вічно шукає його, будучи незадоволеним.
Миром, любовью и радостью. Зараз